Криворізьких дітей за 5 днів з нуля навчать музиці. Це стало реальним завдяки національному проєкту «Music Camp». Заявки на участь у проєкті змогли подати діти від 11 років. До участі відібрано 200 дітей, яких і навчатимуть основа музичного мистецтва. Вже 4 листопада усі бажаючі безкоштовно зможуть послухати виступ юних талантів у театрі імені Шевченка. Організатори обіцяють, діти виконуватимуть пісні кількома мовами та гратимуть на 7 інструментах. Проект сам призван показать, во-первых, могучую силу и потенциал детей, если в них поверить. Специально с нами приедет команда учителей. И, конечно, Констанция Фортуната – это американка, у нее больше 40 лет музыкального опыта и педагогического опыта, и она разработала методику, по которой возможно научить детей в такой короткий срок и достичь такого большого результата.